Мені батьки купили книжку «Сексологія дитяча». Десь років, може, 8-10. Відізнався з книжки, а з батьками ніколи не? Ні. Чому? Мабуть, вони також стіснялися. Ну, мене ніхто не вчив, вже десь в районі 14 років сам наткнувся случайно, увидів, все. А розмовляли колись з батьками на таку? Ну, вже в возрасті постарше, вже років 18, може 19. Хто проводив розмову? Мама. Як? Яким чином? Просто сиділи, зайшов розмови і все почалось. А що конкретно вона говорила? Про контрацепцію? І про защиту, і про всі можливі ризики, і так далі. І діти, і можуть. Ну, все, в общем, на цю тему. Мої діти Совєтського Союзу, так що я не пам'ятаю, як ми узнали. Може, навіть і не в школі, тому що нас такого не було. Я не пам'ятаю, вже, чесно говоря. Наверное, вже в зрілому возрасті, я би сказала. Ну, наверное, 15-16. Вот так. Хоча б, ну, я имею в виду, словесно узнала, услышала. Хто вам розповів? Все равно сначала подружки. Как обычно нас учат улица подружки, вот такого плана. Почему я за то, чтобы все-таки это было немножко более открыто. Чи хотели вы тоді почути від батьківщини? Да, хотелось бы, но как-то больше все равно работает стеснение. Олена Танасійчук – практикуюча психологиня, спеціалістка з вікової та гендерної психології. Активно займається науковою роботою і наразі пише дисертацію. Вважає, що робота – вона і є хобі, що надихає та стимулює до постійного розвитку. Каже, що мета її роботи – заряджати позитивним настроєм та впевненості в собі, наповнювати душевним теплом. Дивись по життю, будь собою, інші ролі вже зайняті. Ольга Баранчук – лікарка-гінеколог. У цій сфері вже близько 11 років. Лікарка ультразвукової діагностики – близько 7 років. Знає відповіді на всі питання, що хвилюють батьків. Доброго ранку! Доброго. Вітаємо в нашій ранковій студії. Отже, ви бачили також разом із нами опитування, так, що як реагують дорослі люди, хто їм як розказував. Тому сьогодні у нас така важлива тема, яка хвилює не тільки підлітків, так, що звідки як дізнатися, і батьків як розказати, а й дорослих взагалі. Давайте почнімо про те, коли потрібно говорити із дитиною про це, в якому віці починати, в підлітковому чи все ж з дитинства? Якщо говорити про контрацепцію, починати потрібно в підлітковому віці. Тому що там з'являється статевий потяг, тобто дітки вже не тільки цікавляться цією темою, але вони знають, що робити. Але, щоб говорити про контрацепцію, необхідна базова сексуальна освіта, а її починати треба ще з дитинства. Да? Для нас зараз це звучить досить… А з дитинства це з якого віку? Ну, так, моєму сину зараз 7 років. Вже потрібно? Вже потрібно. Базова сексуальна освіта, вона починається десь, якщо говорити про норми, після 2 класу дитинка вже повинна знати назву всіх статевих органів. Не так, як ми їх преподносимо, так вони, як прописано в підручнику з біології. І знати, що моє тіло – це моя конфіденційність. Ніхто інший не повинен до нього торкатися. Після 5 класу діти повинні знати статеві органи, взагалі біологію, анатомію чоловіка і жінки, так, і розуміти, що таке статевий акт, статевий потяг і все інше. А вже після 8 класу ми повинні говорити про контрацепцію, тому що тут вже є і можливість реалізувати, але немає психологічної і соціальної зрілості, немає розуміння, що це повинно бути безпечно і саме чому це повинно безпечно. І крім того, треба говорити про алкоголь, наркотики, як вони впливають на це. Після 12 класу ще треба актуальним стає тематика, що не повинно бути насилля у стосунках, що треба берегти, і це повинно бути, як сказати на українській, взаєморозуміння. Да, взаєморозуміння в парі.
Ви знаєте, якось про алкоголь і наркотики, мені здається, набагато простіше розповідати дитині, ніж про контрацепцію і взагалі сексуальне виховання. От зокрема, ви зазначили, що потрібно з раннього віку, так, розпочинати. І вже ось, я так розумію, взагалі дитина садочок завершує, йде в школу і вже потрібно з нею говорити. Тобто мені потрібно посадити дитину напроти себе і розповісти, чи як. Тому що алкоголь, наприклад, можна побачити там п'яного чоловіка, сказати, так не можна робити, ось приклад. Наркотики так само сказати, туди не ходи, бо там шприци може бути, і почати цю тему. А от в даному випадку. А у вас було таке в житті, що батьки ловили, садили і розмовляли? Було. В підлітковому віці. Це було ефективно? Неефективно. Навіть слухати не хотілося. Навіть якісь виник навпаки бар'єри між батьками. Саме так. А зараз багато дидактичного матеріалу, дуже цікавих книжок і про контрацепцію, і про сексуальні відносини, які можна відкрити з дитинкою 2 років. І це буде і психологічно для неї безпечно, і буде зрозуміло і легко з нею спілкуватися. Тобто ця тема, якщо нею почати займатися і шукати, садити, ловити і просто так з нічого він йде на вулицю, а ви тут про контрацепцію. Опа, давай сідай, зараз розкажу. Ні в якому разі не нав'язувати. А частіше всього діти починають самі задавати запитання, і тоді ми повинні бути до них готовими і на них відповідати, а не тоді, коли нам захочеться. І розмова не повинна бути нав'язливою. Тобто, коли є запитання, є відповідь, але не відповідь не така, що ти ще маленький почекай, а відповідь така, щоб дітки зрозуміли, описати в їх термінах відповідно до їх віку. З підлітками вже можна говорити більш-менш відкрито. Тому купуй, можливо, якісь книжки і починай з ним про це говорити. Дивіться, не якісь книжки, їх взагалі, реально вони перевіряти. Вони задають запитання один раз, на іншого разу може не бути. Так, да. Іншого разу не буде, тому що якщо вони відповіли перший раз, значить ви не авторитет цій темі. Значить, вами не можна про це розмовляти. Я піду почитаю книжку, подивлюся інтернет, а там не завжди коректна інформація, так? Краще розповісти батькам коректно, правильно, а не він начитається і потім буде така біда. Так, про дітей ми зрозуміли, так? Що як починати, давайте трошки взагалі поговоримо про особливості підліткового віку, так? Чи наскільки їм... під час дозрівання треба говорити про це, так, от саме з якоїсь такої іншої точки зору. Так, звичайно, потрібно про це говорити і в дитячому віці, про контрацепцію це вже більш все-таки підлітковий вік, так, коли починається пубертат, тобто саме статеве дозрівання, тоді відбувається значне коливання рівнів гормонів в крові. Саме тоді формується є таке поняття, як статева конституція, так, в когось вона сильна, в когось слабка. І, звісно, від цього вже формується потім статевий потяг, так, ну і це вже на доросле життя переноситься, так, кому потрібно скільки статевого життя у власному житті. Саме це формується у підлітковому віці. Але цей дисбаланс гормонів, оці коливання, тобто різке підвищення, зниження цих рівнів, вони впливають також і на психоемоційний стан, так, коли дитина не зовсім готова до розмов, коли вона починає там сперечатися з батьками, не слухається, не робить домашнє завдання, але це все таке, то півбіди, домашнє завдання потім зробить, але навчитися знаходити взаєморозуміння з дитиною і пояснити дитині саме її стан, бо дитина сама не знає, що чекати від себе, що їй робити, вона не розуміє, що це не від неї залежить, а просто її нервова система під коливанням дії гормонів зараз проходить такі зміни, скажімо так, також але дозріває нервова так, система. Звичайно. І саме розумієте, що батькам важко, а підліткам їм ще важче, тому що вони не знають, що з цим робити. Да? Ми знаємо, нам дорослим легше, бо ми вже були дітьми. Ми були підлітками, а вони ще не були дорослими. Вони все знають. Ну, все знає, вони лякаються тих змін, що відбувається в них організмі, і психологічно це формуються і комплекси, і все інше. Тобто важливо підготувати їх до цього. Ми маємо невеличке опитування також, запитав Миколаївців, з якого віку варто починати з дітьми говорити на таку тему, тому давайте зараз переглянемо відповіді, що сказали люди. Дивлячись, що ви розумієте під сексуальним вихованням, якщо якісь уже такі відверті речі казати їм, розповідати, то, мабуть, трохи старші. А такі більш прості, такими словами, доступними, я думаю, що з маличку, можливо, кому, можливо, з 3, з 4, з 5,
Якось так. Я думаю, наверное, все-таки начальная школа. Це який вік? Ну, наверное, лет 10-11. В школі чи вдома? Ну, наверное, я думаю, скорее всего, как-то чаще родители этот вопрос реже будут задавать и работать с детьми. Думаю, что, наверное, в школе, скорее всего, урок бы такой ввели. Уже когда начинает осознанно понимать, вот туда и разобновлять. Ну, сколько тебе рук? 12-13. Ну, я думаю, 4-5 класса уже пора. Ой, не знаю. Дети сами придут к этому. У них в школе это мы бабушки, дедушки, мы по-другому воспитаны, не знаю. Сама все время об этом думаю. У меня внучка 12 лет. Ну, по-моему, сейчас у всех детей главный воспитатель YouTube. С его блогерами, и которые они смотрят сутками. Отже, як бачимо, більшість також за те, що треба починати зі початкової школи, так, з 7-6 років говорити про це. Я думаю, це правильно, тому що як раніше почнеш, то потім буде менше проблем у підлітковому віці вже розказувати. Але все одно, які особливості при розказуванні саме для дівчат і для хлопців, от саме на цю тему, із різних точок зору? Хлопці, мабуть, все ж таки простіше пояснити, ніж дівчатам. Ну. Хоча для дівчат, мені здається, більше ризиків. Так, це чи ні? Мені здається, чому здається, да? Що для дівчат так складно, що для хлопчиків складно. Це визиває сміх, як у підлітків, так? А є декілька правил. Тобто про контрацептиви, сексуальні відносини необхідно говорити з батьками свого полу. Статі. Да, тобто з хлопчиками чоловік, з дівчинкою дівчинка, тому що за рахунок механізму ідентифікації. Тобто підлітки вже розуміють, що вони там жінка або чоловік, свої приналежність до статі. Вони знають, що це вже не зміниться, що так воно є. А з хлопчиками ми будемо говорити, тема буде більше про контрацептиви, як захищатися, навіщо це потрібно. З дівчатками в них сексуальний потяг не так розвинений, в них рожеві окуляри, їм здається, що зустрівшися хлопчик – це вже принц на білому коні. І тут треба говорити, да, про різні міфи, наскільки тобі відходить ця людина, чи готова ти з ним прожити там якийсь період і все інше. Так. Якщо все ж таки, наприклад, батько виховує сам дівчинку, або мати виховує сама хлопчик. Тобто в будь-якому разі доведеться комусь їй самі або йому самому пояснити. Чи все ж таки шукати там друга, товариша для цієї дитини? Тут залежить від того, наскільки сформовані відносини між батьком і дитиною. Готов чи батько або мати говорити з дитиною на цю тему. А в наш час у нас є унікальна можливість. Багато лікарів, і не тільки державні, і приватні, можна звернутися і поговорити на цю тему. Запропонувати дитині, а можливо є старші брати, сестри, які вже знають цю тему, можна там трошки їх попросити поговорити. Угу. Тобто завжди варіант є. Так. Отже, що ми маємо ще одне опитування, так, стосовно того, з чого починати цю тему говорити, тому що у всіх різні якісь варіанти, тому давайте зараз переглянемо, що миколаївці знають про те, з чого почати розмову про контрацептиви. І я думаю, що тут треба говорити цілком відверто, правдиво і правильно, і називати речі своїми іменами, і все. Наверное, сначала обсуждать это с психологической точки зрения, то есть, а потом по физиологии, то есть, объяснять, как это правильно должно быть. Ну, дома это должны родители. Мамочка должна с ней учить ее по этому делу. Все это должны родители. Школа – это и школа, а в основном это должны родители. Какие-то каноны дома должны быть. Ну, це по-різному може бути. Коли виникають такі питання у дітей, то доносить до життя. А як? Як? Ну, в бесідах, розглядати частки, купа різної літератури, мультики різні всякі, що діти можуть це дізнаватися. Ні, ну інтернет же ж є, можна показати пару відео інтересних там. Яких? Ні, ну не таких, як ви подумали, там на ютубі доктора, ніж
понимают больше, показать ребенку видео, потом ответить на их вопросы. Ну как, на полном серьезе говорить, что это такое, чтобы они знали уже с самого раннего детства. А батьки? Вы не заработали? Ну, батьки тоже должны, но, может, не столь рано, но, может, в классе шестом-седьмом тоже обязательно говорить. У меня племянник, ему уже 11 лет, он уже очень взрослый, так что ему можно все рассказать, думаю, он поймет. Тож давайте зараз розберемося, саме які контрацептиви варто використовувати дітям у підлітковому віці, так, які ну, корисні, а саме є тими, які необхідні, так? Отже, безпечні. А потім поговоримо саме, хто їх має купувати підліткам. Як їм, в принципі, це показувати? Так. Чи підкидати? Чи... Так, саме такий ефективний метод контрацепції у підлітків все ж таки вважаються комбіновані оральні контрацептиви. Тобто це таблетки гормональні, по-іншому ми знаємо назву, там найбільший рівень захисту від небажаної вагітності. Але від захворювань? Але, так, є одне велике але. Не захищає абсолютно від захворювань, що передаються статевим шляхом, включаючи ВІЛ-інфекцію, гепатити Б, гепатити С. Тому у підлітків все ж таки найбільш ефективним вважається такий так названий подвійний голландський метод. Тобто, коли дівчина використовує комбіновані оральні контрацептиви, і все ж таки пара ще використовує додатково це презерватив. Саме такий метод дає дуже високий процент захисту від незапланованих вагітностей і все ж таки попереджує захворювання, що можуть передаватися статевим шляхом. Тому це саме такий найбільш ефективний. Всі інші методи, вони, наприклад, внутрішньоматкові контрацептиви, вони не рекомендуються дівчаткам-підліткам і взагалі жінкам, які ще не народжували. І одна така маленька ремарочка, все ж таки використання комбінованих оральних контрацептивів також потребує досить такої великої відповідальності, тому що там щодня приймаються ці таблетки, бажано в один і той же самий час, а не так, що забула, а згадала, тобто тоді ефективність значно зменшується і падає. Є так... Метод, не підлітковий метод. Тобто більше вже людина, яка обізнана, вже вона знає. Осознаність, так? Коли є. Але він вважається найбільш таким безпечним, що дає досить високий рівень захисту. Також можливо використання посткоїтального методу контрацепції, коли це допускається, коли це не часто, тому що там таблетки мають досить високу вміст дозу гормонів, і щоденне там чи раз на тиждень використання цих препаратів, воно дуже шкодить саме здоров'ю. Але все одно перед цим варто поконсультуватися з лікарем, тому що самим це використовувати не варто. Підбирає метод контрацепції, саме комбіновані оральні контрацептиви, лише гінеколог. Дитячий гінеколог – це дівчаток до 18 років супроводжує. Дитячий гінеколог є в принципі, в жіночих консультаціях повинно, звичайно, бути і в... Перший похід до гінеколога в якому віці потрібно? Це вже колись була ця тема. Для того, щоб дитина говорила нормально з гінекологом, так, про ту чи іншу тему. По-перше, мабуть, потрібно вийти батькам. По-друге, мабуть, все ж таки потрібно, щоб був якийсь контакт з цим гінекологом. Тобто вона повинна періодично приходити і розуміти, з ким вона говорить. Так, наприклад, в нашій жіночій консультації є дитячий гінеколог, яка ходить по школам і проводить заняття, розповідає, і тоді вже дівчатка вже її знають, вони можуть вільно приходити на консультацію. Звичайно, так і відбувається. Це взагалі таке питання санпросвітроботиці, да, яка повинна виконуватися. Тому що насправді дитячі гінекологи в місті 1, 2, 3 і все. Їх дуже мало, їх не вистачає і потрібно цим займатися, цією темою, статевим вихованням і в школах. Звісно, краще, коли це приходить людина, яка на цьому спеціалізується, яка це розуміє, яка спілкується з цими підлітками щодня, знає їх особливості і може знайти до них правильний підхід психологічний. Тому, звичайно, дитячий гінеколог це має бути
Так. Вік, з якого віку? З якого віку? Щоб не травмувати, бо я пам'ятаю свій перший похід, а це було щось страшне. Є похід до гінеколога, коли проходять діти огляд для садочка, для школи, це одне, а вже все ж таки 11-12 років, коли йде період становлення менструації, тоді, звичайно, консультація гінеколога необхідна і в подальшому вже за необхідності. Я думаю, більш детально про цю тему можна дізнатися на наших сайтах і у YouTube-каналі знайти бесіду, тому що велася ця тема, саме коли треба йти вести дівчинку до гінеколога. Тому шукайте і переглядайте, і знайдете відповідь на свої питання. І також, я думаю, варто сказати про аборти в такому підлітковому віці, наскільки вони є страшними і призводять до якихось важких ускладнень. Аборти взагалі що страшніше, народжувати в 12-13 років чи... Це таке риторичне питання, не знаю. Взагалі аборт в будь-якому віці, я вважаю, що це дуже погано для жіночого здоров'я, для організму, так? Тому що є ускладнення, як ранні ускладнення поділяють, так? Це кровотеча, можливі залишки, тобто неповний аборт, залишки плодного яйця залишається, і тоді потрібне повторне проведення цієї маніпуляції. Це інфекційні ускладнення, а більш пізні ускладнення – це все ж таки, коли аборт особливо виконується на великих термінах. Довго для класичного аборту, так, так, використовується, тобто розширення шийки матки, це мікротравми, це рубцювання, потім, можливо, в подальшому ця саме шийка матки не буде виконувати свою функцію, тобто тримати, так, і ускладнення виносити вагітність, так, ускладнення – це ще травмуються стінки матки, тобто сама можливість завагітніти, так, такі історії ще там, страшилки, да, називаємо їх так, що там один раз зробила аборт і більше ніколи не вагітніла. Тобто це поодинокі випадки, але вони дійсно є. І це такі відстрочені наслідки, які можуть бути, і про це потрібно пам'ятати. І так, як кажуть, там дають батьки настанови, да? Дивись, там в Подолі не принеси. Але потрібно дитині, підлітку, розказати, що це означає, бо вони не розуміють, що для того треба зробити, щоб не принести в Подолі. Тому що зараз такий вік, що діти, вони сексуально активні, і 13-14 років вони мають активне статеве життя, це реалії сьогодення, і з цим потрібно працювати. От маємо також таке питання від батьків з форумів. Вони кажуть, що вони бояться говорити на цю тему і вирішили, що краще куплять саме ці контрацептиви, підкинуть, і дитина сама все зрозуміє, так, що буде вже знати. Вони ж більше вже знають, чому б так не зробити. Чи правильно що це ось так зробити? Ну дивіться, якщо батьки хочуть підкидувати кожного разу, то це війде в привичку, він буде знати, де знайти, да, куди мама підкиде, але це не дорослий підхід. Тобто, якщо говорити, да, таке слово, як правильно, дуже його люблю, ну, в цьому випадку воно підходить. Потрібно показати, де можна їх знайти, де можна їх купити, що це не страшно, взяти за ручку, повезти в аптеку, сказати, що треба купити, це буде дуже складно для самої мами. Да, розказати, дуже соромно. Розказати, що провізор – це така ж людина, вона не дивиться там, хто купляє, що купляє, вона виконує свої професійні обов'язки. І тоді дитині буде не страшно. Тоді, коли йому знадобиться, да, а мама не підкинула сьогодні, як на зло, да, він буде знати, де це взяти, за який кошт і як це робиться. То ж саме, як і протест на вагітність. Так, звичайно. Так, тому не забуваємо і не долучаємо до таких методів. Давайте зараз коротко підіймемо підсумок саме цієї розмови. Отже, як батькам все ж уникнути якогось сорому, так і почати говорити, з якого віку, і наскільки це важливо саме для підліткового віку знати про те, що, як захищатися, так? Чим захищатися? Давайте, Ольга. Да? Я перша. Ну, це ж таки, я вважаю, моя особиста думка, що статеве виховання потрібно починати у дітей ще там, з 6-7 років. Вони повинні про це знати і поступово підвести, скажімо так, вже більш дорослу дитину, підлітка, до теми контрацепції. І пояснити, чому це важливо. Дитина повинна розуміти, так, що вона таким чином себе захищає від ускладнень, від хвороб, що передаються статевим шляхом. Насправді, у нас найбільше бояться саме вагітності незапланованої. Але в
враховуючи те, що на даний момент є дуже багато методів контрацепції, це взагалі, мені здається, повинно не бути проблемою, а треба в контрацепції в першу чергу на даний момент передбачати саме захист від хвороб. ВІЛ, гепатит Б, гепатит С, який зараз вже є експериментальне лікування, але дуже важко лікується. Це на здоров'я наших дітей, в майбутньому здоров'я наших онуків. Бувають, що народжують і в 15, в 16 років, там поодинокі випадки, там нонсенсів, 12-річна школярка народила. Так, все-таки, все в житті буває. Але чому важлива контрацепція? Необхідно зберегти здоров'я як жінки, в першу чергу жінки, мені здається, тому що вагітність, переривання вагітності, це стосується здоров'я жінки, не здоров'я чоловіка. Його це там якось морально може зачепити, так? Але здоров'я нашої нації, здоров'я наших дітей. Щоб діти наші могли народити в свою чергу колись нам онуків. Не боятися говорити на цю тему, це в першу чергу, і якщо для вас це табу, розумієте, що це моє табу, да? Мене не виховали, мені не дали розуміння того, що це нормально, що це нормальні відносини, да? Займатися сексом, там, використовувати контрацептиви і тому подібне. Пропрацювати цю тему з психологом, да? Можна прийти на консультацію, спитати, як про це говорити. Так, це перше. Друге, якщо ви будете відкритим зі своєю дитиною, якщо вона буде до вас приходити до цього віку і розуміти, що ви завжди йому допоможете, він прийде і в підлітковому віці спитає: «Мама, що це таке? І що з цим робити?» Да. Да, і ще одну таку маленьку ремарочку хотіла сказати. Так, що потрібно також, мені здається, говорити дітям, що статеві відносини в підлітковому віці, все ж таки, що секс – це зона відповідальності, що вони мають про це відповідати, що це все-таки більш для, ну не скажу, що це для дорослих, але вони мають розуміти наслідки і акцентувати увагу на тому, що не потрібно гнатися за модою якомога раніше почати статеве життя і вихвалятися цим серед своїх однолітків, однокласників. Я хочу додати дуже важливий, як для мене, да? Ніколи не починайте розмову з підлітком про негативні наслідки. Ну, тому що в нього цього більше ніколи не може бути. Потім прецедиви, коли в 30 років, а цноту ми не втратили. І це комплекс для людини. Так? Краще говорити вже з другої крайності. Що ж ти, мама, мені казала, що так погано? Да? Але вона не зможе, чи він, це буде дуже складно. І прийде до мене, да? Мене завжди буде робота. Ну, це правда, але я так не хочу. Да? Я хочу, щоб було правильно. Дякуємо вам за поради. Дійсно, така важлива тема, хочеться говорити і говорити, але я думаю, більшість питань все ж відкрили для батьків. Вони тепер знають, що як із цим, з цією темою робити. Я нагадую, Олена Танасійчук, психологиня, та Ольга Баранчук, лікарка-гінеколог, були сьогодні у нас в гостях, говорили про таку важливу тему, коли із підлітками говорити про контрацепцію, тому долучайтеся, слідкуйте, шукайте також цей фрагмент і будьте завжди в темі.